У дитячу лікарню його привезли в жахливому стані. Голодний, замерзлий і побитий. Єдине, що хлопчик розповів лікарям про себе – це ім'я. Мальчику так на вид около 3 років. Ну, ми так вместе з ним общаясь, прийшли к виводу, що звуть його Вова. Він вроді би як відкликається на це ім'я і сам говорить, що його так звуть. Більше добитися якоїсь інформації від нього складно, невозможно. Вову помітив на вулиці небайдужий одесит. Поговоривши з одиноким хлопчиком, чоловік одразу викликав поліцію. Увидел малолетнього мальчика, який самостоятельно передвигався. Вот, его смутило то, что он был один, вот, плюс он выглядел уставшим, замерзшим. Вот, он решил спросить, где он проживает и где его родители. Вот, на этот вопрос он ему ответить не смог, в связи с этим он сообщил в полицию. Поліцейські почали шукати батьків. Історія Вови потрапила до ЗМІ та соціальних мереж. Завдяки ним вже об'явився батько хлопчика. В райадміністрацію РОНОПІКІ і попечительства поступило електронне письмо від громадянина України, який проживає в Донецькій області, в якому він зазначив, що це Володя, його син, і жена ще з 2014 року уїхала в неізвісному напрямку. І на даний момент працюють працівники поліції, перевіряють цю інформацію, він залишив свої координати. Де конкретно живе імовірний батько, чиновники поки не уточнюють. Поки перевіряють його на спорідненість з дитиною. Тим часом поліція продовжить пошуки матері Вови. Їй загрожує відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків.